Ось що зараз буде. Фінальний сезон про неймовірну італійську адвокатку Лідію Пет, моторошна таємнича історія про убивства на станції Періш, продовження детективної історії з Еммою Майерс, другий сезон похмурого данського трилера про чергового маніяка, динамічний гостросюжетний трилер з зіркою Аватара Семом Вортінгтоном, новий 6-й сезон кульгавих коней та багато чого ще. У нас буде цікавий вікенд. Вітаю, друзі! Мене звати Олег. Хто це, бляха, такий? Ну, знаю. І до вашої уваги аж 14 нових детективних серіалів 2026 року, які вже можна подивитися, а велику частину з них ще й українською. Тож підпишіться, поставте палець вгору і погнали! Обіцяємо, буде цікаво. Ну, хто буде перший? Ти, Лідія Поет, нав'язала свою жіночу присутність у залах правосуддя. За це ми тебе засуджуємо. Вогонь! «Закон Лідії Пет» – третій фінальний сезон італійської історичної детективної драми, натхнений реальною історією першої жінки-адвокатки Італії. У центрі подій – Лідія Пет, яка продовжує розслідувати злочини та бореться за закон, що дозволяє жінкам офіційно працювати адвокатками. Головні ролі виконали Едуардо Скарпета, П'єр Луїджі Пазіно та неймовірна акторка, модель і співачка Матільда Де Анджеліс. Турецький суд присяжних готується розпочати процес століття. А ви всі вже давно її засудили. За сюжетом третього сезону події розгортаються у квітні 1887 року. Енріко став депутатом і домігся, щоб закон Лідії передали на розгляд парламентської комісії. Тим часом її давню подругу Грацію Фонтану звинувачують у вбивстві чоловіка, і Лідія береться довести, що жінка діяла, захищаючи себе від насильства. У суді їй протистоїть Фурно, який представляє обвинувачення, а сам процес привертає увагу суспільства і значно ускладнює їхні особисті стосунки. То чим закінчиться неймовірна історія першої адвокатки Італії Лідії Поет? Сьогодні від вас залежить життя всіх жінок у майбутньому. Якщо продовжимо боротьбу, зрештою щось зміниться. Щось сталося на дослідницькій станції. Це відбувалося повільно, і їм вдалося подати сигнал. Який сигнал? Ви стоїте на ньому. «Убивство на станції Періш» – австралійський детективний серіал з добрячою часткою жахів і навіть містики від творця Бена Дженкінса, який спочатку хотів написати роман. У центрі історії слідча Джорджія Кук, яка розслідує вбивство 4 науковців на віддаленій дослідницькій станції. Головні ролі виконала Мія Васіковська, Гезер Мітчелл, Ксав'єр Семуель та інші. 4 загиблих, 1 вижив. За сюжетом серіалу у 1987 році на віддаленій дослідницькій станції, десь серед австралійської пустелі, знаходять жорстоко убитими 4 науковців. Детективи Джорджія Кук і Майкл Торн беруться за справу, але розслідування швидко виходить за межі звичайного криміналу, обростає якимись неймовірними таємницями і залишається фактично нерозкритим. Через 37 років з'являються нові убивства, які точно повторюють давню криваву різанину. Джорджія вимушена повернутися до справи, щоб нарешті з'ясувати, хто чи що стоїть за цими таємничими злочинами. Я не знаю, чи це просто сигнал, чи це Бог. Одне я знаю точно. Ви нажахані. Літл Кілтон намагається жити далі, перегорнути цю чорну сторінку. Я готова з цим покінчити. Убивств більше не буде. Сержантко. «Посібник з убивства для хороших дівчат», британський детективний трилер, створений за книжковою серією Голлі Джексон, отримав продовження на другий сезон. Нові серії зняті за другим романом циклу «Good Girl, Bad Blood», в якому головна героїня Піпа Фіц-Амобі намагається повернутися до звичайного життя після свого першого розслідування. Головну роль виконала зірка серіалу «Венздей» Емма Майерс. Це другий сезон посібника з убивства для хороших дівчат. Зникнення Джеймі Рейнольдса. За сюжетом другого сезону Піпа вирішує більше не братися за розслідування вбивств та почати жити нормальним життям. Вона чекає на суд над Максом Гастінгсом і намагається впоратися з наслідками попередньої справи. Та незадовго до суду безслідно зникає один із головних свідків – Джеймі Рейнольдс.
В той час, як Піпа і Раві починають його шукати, нове розслідування відкриває чергові таємниці мешканців Літл Кілтона. Якщо не знаходять за 72 години, поліція шукає вже не людину, а її мертве тіло. Я з тобою згоден. У чому? Макс Гастінгс. Я Девід Берроуз. Я відбуваю 5-й рік довічного ув'язнення за вбивство свого сина. Але річ у тім, що я його не вбивав. «Я тебе відшукаю» – американський кримінально-детективний трилер, знятий за одноіменним романом Гарлана Кобена. У центрі історії Девід Берроуз, який відбуває довічне ув'язнення за вбивство власного сина, але дізнається, що хлопчик може бути живим. Особисто мені серіал нагадав культовий гостросюжетний детективний трилер «Утікач» з Гаррісоном Фордом. Головні ролі виконали Сам Вортінгтон, Брід Лауер та інші. Маю дещо показати. Я думаю, що Меттю живий. За сюжетом серіалу Девід Берроуз відбуває довічне ув'язнення за вбивство свого маленького сина, хоча наполягає, що не скоював цього злочину. Одного дня Рейчел, сестра його колишньої дружини, приносить фотографію, на якій хлопчик дуже схожий на вбитого Меттю. Переконаний, що син може бути живим, Девід вирішує втекти з в'язниці, самостійно розплутати клубок кривавих таємниць та знайти зниклого сина. Разом із Рейчел він починає власні пошуки, але буквально по п'ятах за ними слідують агенти ФБР, половини поліції Бостона і Нью-Йорка та ще й до всього наймані вбивці. Скажи мені, чим готовий пожертвувати? Будь-чим. Ютуб-канал «Колодій трейлерів», який відомий своїми офігезними українськими озвучками топових фільмів і серіалів, зробив бомбезний огляд трейлера довгоочікуваної 5-ї частини франшизи «Месники». Я цієї миті дуже довго чекав. Радим усім поціновувачам якісного україномовного контенту подивитися це відео та обов'язково підтримати канал підпискою, подобайкою, бо разом ми сильніші. То ти з нами чи як? Скажіть ку-ку! Ярке! Я запросила Марка Геса з Європолу очолити розслідування. Толін, ти з Гесом? Так. Каштановий чоловічик грав схованки, другий сезон данського детективного трилера з елементами драми, знятий за одноіменним романом Сорена Свайструпа. У центрі історії детективи Ная Туліс і Марк Гес, які знову об'єднуються після зникнення 41-річної жінки в передмісті Копенгагена. Головні ролі виконали Даніця Чурчич, Микель Боє Фолсгард та інші. Жінка зникла зі свого дому. Вона стала жертвою жорстокого сталкера. За сюжетом другого сезону 41-річна жінка безслідно зникає в передмісті Копенгаген. Поліція з'ясовує, що протягом кількох місяців за нею стежив невідомий, який надсилав їй фотографії, відео та моторошну дитячу лічилку. Коли жінку знаходять убитою, справа приводить Толіни Геса до нерозкритого вбивства 17-річної школярки, скоєного 2 роки тому. Детективи мають з'ясувати, що пов'язує двох жертв, і зупинити вбивцю, перш ніж він обере нову жертву для своєї смертельної гри в схованки. Справжній злочинець. Він грається з жертвами. Хто грає у холодні? Скажіть ку-ку! Що, як ми з тобою напишемо книгу про вбивство Неша? Ти висуваєш якусь божевільну теорію, а я знаходжу докази. Що? Ні, ні за що. Хтось намагався вбити нас? Зробімо це. «Ти мене вбиваєш» – канадсько-американський кримінально-детективний серіал з елементами драми. У центрі історії письменниця Еллі Чендлер, яка разом із молодою подкастеркою Енді Вокер береться за розслідування смерті близького друга Неша Гілберта. Головні ролі виконали Брук Шилдс, Амалія Вільямсон і Том Кавана. Неш Гілберт ніколи б не скоїв самогубства. Це місце злочину, вам не можна бути тут. За сюжетом серіалу близького друга письменниці Еллі Чендлер знаходять мертвим у невеликому містечку Фаундерс Коув. Еллі об'єднується з молодою подкастеркою Енді Вокер, яка фанить її від Чендлер, щоб самостійно знайти вбивцю. Незабаром у містечку відбуваються нові вбивства, і жінки намагаються з'ясувати, чи пов'язані всі ці злочини. Водночас їхнє розслідування постійно заважає роботі нового місцевого детектива Джека, і це його неймовірно бісить. Чи може хтось із вас підтвердити місце знаходження під час інциденту? Ви хто? Поліція алібі? Ну так. Це буквально хто я.
Умисне вбивство. Обвинувачений заявляє, що невинний, а проти нього лише непрямі докази. Я вже в захваті. Адвокат Лігас – італійський кримінальний детективний серіал з елементами юридичної драми, знятий за романом Джанлуки Ферреріса «Складна справа для адвоката Лігаса». У центрі історії талановитий, але непередбачуваний адвокат Лоренцо Лігас, який після особистого скандалу втрачає місце у престижній юридичній фірмі і намагається відновити свою кар'єру. Головну роль виконав актор, модель та телеведучий Лука Арджентера. Забагато крові, як для того, хто стверджує, що невинний. Думаєш, він усе таки винен? За сюжетом серіалу Лоренцо Лігаса звільняють з престижної юридичної фірми, а його шлюб із Патріцією остаточно розпадається. Залишившись без роботи та звичного статусу, він починає все спочатку разом із молодою практиканткою Мартою Каратті. Вони беруться за складні і майже безнадійні кримінальні справи, від яких відмовляються інші адвокати. Лігас використовує нестандартні методи захисту, намагаючись повернути собі репутацію, а в суді йому постійно протистоїть принципова прокурорка Анна Марія Пасторі. Вона сподівалася знайти тут справедливість, але тут діє лише закон. А закон і справедливість не завжди одне й те саме. Сьогоднішній улов. Чого ти хочеш? Я хочу допомогти. Знайшли ще одне тіло. Навіщо мені було вбивати його? Кинь це! Для тебе робота завжди на першому місці. «Смак до вбивства» – британський кримінальний детективний серіал, створений Меттом Бейкером за власним одноіменним романом. У центрі історії лондонський детектив Джон Мортем, який після смерті дружини вирушає разом із донькою-підлітком на острів Капрі, але невдовзі знову опиняється втягнутим у розслідування вбивства. Головні ролі виконали Ворен Браун, Крістіана Дель Анна, Бо Гадсон та інші. Поговори з донькою. З'ясуй, що її турбує. Вона не хоче. Їй потрібна любов, яку дарувала їй мама. За сюжетом серіалу Джо бере відпустку і приїздить із донькою Анжелікою до родини покійної дружини, сподіваючись налагодити з нею стосунки та оговтатися після важкої втрати. Однак їхній відпочинок закінчується, коли одного з родичів заарештовують за підозрою у вбивстві. Намагаючись довести його невинуватість, Джо починає власне розслідування і змушений працювати разом із місцевою інспекторкою Ларою Саранчіно. Незабаром вони беруться за нові злочини, які відкривають темний бік мальовничого італійського острова. Куди б ти не пішов, за тобою всюди лишаються трупи. Починаю думати, що ти справжнє прокляття. «Убивства в Согні» – норвезький детективний серіал, створений за циклом романів Йоргена Єгера. У центрі історії керівник невеликого поліцейського відділку Оле Вік і слідча Сесилія Гопен, яка під виглядом курсантки поліцейської академії прибуває до села Фєлбергав. Головні ролі виконали зірка серіалу «Гра престолів» Крістофер Гів'ю та Ейлі Гарбо. За сюжетом серіалу місцевий поліцейський відділок опиняється під загрозою закриття через об'єднання поліцейських округів. У цей час Сесилія таємно розслідує діяльність злочинної мережі, а в селі стається підозріла смерть, які спочатку вважають нещасним випадком. Оле Вік не погоджується з цією версією, а невдовзі у Фєлбергавні стаються нові злочини. Попри різні характери та методи роботи, Оле і Сесилія змушені діяти разом, щоб з'ясувати, що насправді відбувається у тихому селі серед неймовірних норвезьких красот. «Сім циферблатів Агати Крісті» – британський детективний серіал з елементами історичної драми, створений Крісом Чібнолом за романом Агати Крісті «Таємниця семи циферблатів». У центрі історії молода аристократка Ейлін Брент на прізвиську Бандл, яка береться за розслідування загадкової смерті свого друга. Головні ролі виконали Мія Маккенна Брюс, Гелена Бонем Картер і Мартін Фрімен.
Хтось у цій кімнаті знає більше, ніж розказує. За сюжетом серіалу у 1925 році компанія аристократів та бізнесменів влаштовує вечірку в заміському маєтку. Щоб розіграти Джері Вейда, друзі залишають у його кімнаті кілька будильників, але наступного ранку хлопця знаходять мертвим. На камінній полиці стоять 7 циферблатів, які стають першою зачіпкою у справі. Поліція не бажає створювати скандал та вважає цю смерть трагічним випадком. Бандл починає власне розслідування і невдовзі виходять на слід таємничі організації, пов'язаної з новими смертями та небезпечною змовою проти Британії. Якщо шукаєш неприємності, то зазвичай знаходиш їх. Я просто хотіла сказати, що рада бути тут із 2 людьми, яких люблю найбільше у світі. Неідеальні жінки – американський психологічний детективний трилер, знятий за одноіменним романом Арамінти Гол. У центрі історії 3 давні подруги, чиї життя назавжди змінює вбивство однієї з них. Головні ролі виконали зіркові Елізабет Мосс, Керрі Вашингтон, Кейт Мара, Джоел Кінеман та інші. Сьогодні рано вранці знайшли тіло. У нас є підстави вважати, що загибла ваша дружина. За сюжетом серіалу, після вбивства Ненсі, її давні подруги Мері та Елеонор намагаються зрозуміти, що насправді сталося. Розслідування змушує жінок повернутися до подій минулого і переглянути все, що вони знали одна про одну. Поступово назовні виходять старі образи зради та таємниці, про які кожна воліла б мовчати. Тепер Мері та Елеонор мають з'ясувати правду про смерть подруги, хоча вона може остаточно зруйнувати їхні, здавалося б, ідеальні стосунки. Я навіть не знаю, як назвати те, що було між вами 3, але дружбою це точно не було. Ми знайшли тіло ще одного молодого чоловіка. Вбивця живе серед нас. Він носить бріду маску. Він ще не закінчив. «Темрява» – британський кримінально-детективний серіал з елементами психологічного трилера та драми, знятий за романом шотландського письменника Гаррета Голідея «Стіні». У центрі історії досвідчена слідча Моніка Кеннеді, яка разом із новим напарником Конором Кроуфордом розшукує серійного вбивцю у сільській Шотландії. Головні ролі виконали Лора Доннеллі, Марк Роулі та інші. Ми шукаємо серійного вбивцю-детектива. За сюжетом серіалу серед мальовничої шотландської природи знаходять тіло молодого чоловіка. Моніка Кеннеді підозрює, що це лише перший злочин убивці, який готується до нового моторошного злочину. Поки слідчі шукають винного, мешканці невеликої громади починають підозрювати одне одного, а давні таємниці поступово виходять назовні. Ситуація ускладнюється, коли минуле самої Моніки нагадує про себе і навіть змушує її сумніватися у власних рішеннях. Це полювання на відьом. Скільки у нас є? 10 годин, щоб ідентифікувати наступну жертву. Він розмовляє зі мною. Я знаю, ти тут. Джон Шугар є приватний детектив. Схоже, ваш брат зник. Гей! Зупинися! Він тікає від дуже небезпечних людей. Серіал «Шугар» – американський неонуарний детектив від сценариста фільму «Є легенда» Марка Протасевича. Головні ролі знову Колін Фаррелл, приватний детектив Джон Шугар, який у першому сезоні розслідував зникнення онуки голлівудського продюсера та несподівано наткнувся на власні таємниці, які повністю змінили його життя. Лос-Анджелес. Велике місто, де легко почуватися самотнім. За сюжетом другого сезону, незважаючи на свої неймовірні відкриття, Джон Шугар залишається в Лос-Анджелесі і береться за нову справу. Цього разу він розшукує проблемного старшого брата молодого місцевого боксера та паралельно продовжує шукати і власну зниклу сестру. Та куди б не приводило його розслідування, Шугар розуміє, що постійно стикається з ознаками масштабної змови, яка є частиною його таємничого минулого і невизначеного майбутнього. Якщо ми зробимо неправильний вибір, це змінить нас назавжди. Що це, бляха? Хто це, бляха? «Кульгаві коні» – британський шпигунський трилер з елементами драми та чорної комедії, який отримав продовження на 6-й сезон.
Нові серії зняті за романами «Країна Джо та Слаухаус» популярного письменника Мікі Герона. Цього разу агенти Слаухауса змушені тікати, коли Діана Тавернер знову втягує команду у нову смертельну небезпечну гру. До своїх ролей повернулися Геррі Олдмен, Джек Лауден, Крістін Скотт Томас, Гюго Вівінг і Джонатан Прайс. Просто поглянь, з ким доводиться мати справу: невдахою, п'яничкою, психопаткою і оцим, що навіть важко назвати. За сюжетом 6-го сезону агенти Слаухауса в черговий раз раптово стають мішенями і змушені переховуватися і від чужих, і від своїх. З електронних баз Ми-5 зникають усі згадки про команду, а файл з іменами її співробітників потрапляє до невідомих людей. Діана Тавернер втягує кульгавих коней у нову небезпечну гру, пов'язану з помстою за старі операції. Джексон Лемп має з'ясувати, хто полює на його агентів, і врятувати команду, якої для британської розвідки офіційно більше не існує. Хто це, бляха, такий? Ну, знаю. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.